Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, доєднується до розмови в нашій студії. Пане Сергію, наші вітання вам. Вітаю вас. Доброго ранку і дякуємо, що ви з нами. Ми зараз одразу додамо важливу інформацію і попросимо вас про коментар. Американські військові підштовхують Пентагон до ухвалення відправок в Україну винищувачів F-16. Про це повідомляє Politico. За інформацією видання, деякі чиновники вимагають включити винищувачі до переліку одного з пакетів військової допомоги. Відомо, що остаточно рішення про передачу F-16 ще не ухвалено, однак у кампанії всередині Пентагону з передачі винищувачів ця кампанія набирає обертів. За словами представників Міноборони США, Україна ще має заявити про те, що ці літаки є її головним пріоритетом, адже Пентагон наразі зосереджений на надсиланні Збройним силам коштів, необхідних для бойових дій на землі. Пане Сергію, ось ці літаки, наскільки дійсно вони нам потрібні? Як вони можуть змінити ситуацію на фронті і на яких саме напрямках? Ну, абсолютно потрібні, тому що це якраз та західна зброя, яка потрібна для того, щоб підтримувати наступальні дії з одного боку. Тобто танки, бойові машини піхоти, які ми будемо отримувати від західних країн, вони, звичайно, потребують прикриття з повітря. І от саме така авіація, як F-16, тобто це є багатоцільова платформа, вона потрібна також як в наступальних діях, але так само вона потрібна нам, як і система протиповітряної оборони. Тобто одразу наші можливості ППО збільшуються в рази, коли ми маємо ракету і протиракету на цій платформі, як F-16. От це єдина система наземних установок протиповітряної оборони, літак в повітрі, вона забезпечує нам фактично все покриття, тобто в залежності від кількості переданих літаків. F-16 може виступати як винищувач в даному випадку, якщо ми говоримо про повітряну загрозу з боку Росії для України, так? Стратегічні бомбардувальні, які дошкуляють під час повітряних атак нашій країні. Так, абсолютно. Тобто в цьому і полягає суть оцієї багатоцільової платформи. Тобто як і штурмова авіація, винищувальна і, власне кажучи, ракетоносій. В нас є заправники для F-16? Чи сильно нам доведеться перелаштовувати інфраструктуру? Так, справді, для цього нам треба буде підготувати наші литовища, але, знову ж таки, за даними наших сил оборони, така робота вже ведеться. Тобто, фактично, ми будемо готові до передачі в найближчий час, тому що, справді, це є західна техніка, тобто це є, звісно ж, і ті заправники, і після кожного вильоту такі літаки потребують регламентних робіт, але, якщо говорити загально, то багато країн вже застосовують цю авіацію, тобто це такий собі Леопард, але в небі. Там, де наші західні союзники використовують в своїх країнах, отже, мають і комплектуючі, і можливості для ремонту. Тобто ми матимемо можливості для обслуговування цих літаків. Пане Сергію, наша аргументація цілком зрозуміла. Нам потрібні ці літаки. У мене одразу два питання. Скільки часу знадобиться на їх доправку в Україну, якщо буде позитивне рішення? І просіть більше, а дадуть скільки дадуть. Скільки нам потрібно таких літаків? Тут справа в тому, що наші потреби озвучує саме речник сил протиповітряної оборони. Так, і говорилося, що на початку, принаймні зі старту, нам потрібно 24 таких одиниці. Звісно ж, нам треба в рази більше, насправді, буде. Але це вже питання двосторонніх чи багатосторонніх перемовин, тобто те, як наші західні союзники будуть укомплектовувати. Загалом же процедура однакова щодо танків, щодо БМП, тобто ці потреби були озвучені публічно. Поки що загальна потреба в літаках публічно ще не озвучена, я маю на увазі, нашим командуванням в пресі, але робота Міністерства оборони, вона вже ведеться, тобто і відповідні заявки до наших партнерів вже подані. Отже, наші партнери вже поінформовані в наших потребах, і тут тільки питання наступного засідання Рамштайну, де ці, власне кажучи, питання літаків будуть підняті найпершим чином. Ну, згадайте, в політичній площині ми це вже чули, бо пан Кулеба сказав, в спілкуванні так натяком, що ми своїм колегам кинули F-16, вони вже взяли до виконання. Олена питає, скільки часу на доправлення, скільки часу потрібно, щоб наші хлопці так перебазувалися до найближчого військового аеродрому, сіли за штурвали цих літаків і перелетіли на місця виконання бойових завдань. Але насправді, чи багато українських льотчиків-винищувачів та льотчиків здатні опанувати, чи вже можуть опановувати цю складну техніку або техніку, яка нам невідома до сьогодні була? Ну, я скажу, що з літа ведеться така робота, з літа минулого року, і робота ця ведеться в Сполучених Штатах, тобто там діяли і діють тренувальні програми для наших пілотів. Це вони англомовні, тобто наші пілоти англомовні, вони чудово опанували цей літак, і за їхніми ж таки відгуками, що це є абсолютно нова філософія польоту, абсолютно нова філософія повітряного бою, і, звісно ж, ми матимемо перевагу над будь-якою іншою російською авіацією. Це дуже важливо, тому що зараз ми використовуємо ще стару радянську авіацію, тобто це так, це модернізовані літаки, але ми програємо... Філософія, так, це та стара, радянська, це правда. Абсолютно, абсолютно. Тобто ці F-16, попри те, що вони, для прикладу, це не найновіша зброя, вони зняті з виробництва, наприклад, американська армія їх не вживає, є вже F-35, є новіші літаки, але все ж таки цей літак вже себе показав як і масовий з одного боку, а з іншого боку він сучасний, тобто він все одно класом вищий, ніж аналогічні російські. Він такий робоча конячка, так? Можна так його назвати? Абсолютно. Лишається дочекатися Рамштайна, який має відбутися в лютому, і, зокрема, він має бути авіаційний, про це говорили в Офісі Президента. Пане Сергію, особисто я дуже пишаюся, коли ви так позитивно відгукуєтесь про наших військових, які англомовні, які розуміють, і вони знаходять спільну мову з нашими міжнародними партнерами. Це наша гордість, і їм за це велика вдячність. Так, про літаки поговорили, тепер треба ще про танки, бо ми так само їх потребуємо. 321 танк Києву пообіцяв Захід для протистояння російській армії. Повідомив в ефірі французького телеканалу посол України у Франції. Однак отримати техніку швидко навряд чи вдасться. Вадим Омельченко пояснює, потрібен час на перегрупування та підготовку наших військових. До того ж, зараз одні партнери займаються ремонтами техніки, а інші логістикою. Треті при цьому чекають отримання інших моделей для того, щоб замінити танки, які віддадуть Україні. Пане Сергію, чи ми можемо сподіватися, що найближчим часом побачимо обіцяне на території нашої держави і на передовій найголовніше, так, щоб наші хлопці мали надійний броньовий кулак, аби бити нашого ворога? Тут треба сказати частково. Тобто ми не отримуємо всіх 300 танків водночасно на якійсь ділянці фронту, але будуть поступово надходити. Тобто якщо говорити, наприклад, про ті ж такі модифікації Т-72, тобто з одного боку це радянський танк, але вже начиння в нього є західне, то їх можна чекати протягом найближчих тижнів. В кожної країни є різні модифікації, так само і леопардів, тих, які будуть передавати. Тобто в різні строки постачання в Польщі, в Німеччині, в Іспанії тієї ж таки, а там велика партія, тобто очікується близько 50 таких одиниць. Тобто поступово ми орієнтуємося, що найближчі тижні і місяці буде йти процес якраз постачання нам цих танків. В чому є складність? Знаєте, ну, стояла машина місяць, стояла два машини в гаражі, так? Ти підійшов, подивився акумулятор, чи є пальне, увімкнув і поїхав. В чому складність оживити ті танки, які знаходяться на зберіганні? Невже на них ніхто не звертав увагу, і вони потребують зараз дуже пильного, ретельного догляду? Дійсно, слушне питання, тому що справді ось такі регламентні роботи повинні були б початися ще з початком перемовин. І зараз по прийняттю позитивного рішення, власне, вони мали бути вже повантажені на платформи і прямувати до України. Але танк сьогодні, нинішній танк, це складний комп'ютер. Тобто потрібно налаштувати і системи, і зв'язку, відповідно підготувати до використання боєприпасів. І всі ці системи розпізнавання свій-чужий, ідентифікація, тобто своїх підрозділів і систем виявлення ворога. Це все потребує, звичайно, часу, налагоджувальних робіт. І от всі ці танки з різних країн, різних модифікацій, з різним ніби програмним забезпеченням треба звести до одного, так, щоб можна було використовувати їх як один такий єдиний оркестр з різними інструментами. Пане Сергію, танки нам потрібні були на вчора для того, щоб хлопці могли йти в бій і були захищені, прикриті. Зараз мова йде про те, що Росія готується до нового наступу. Чи не станеться так, що ми зможемо отримати цю техніку запізно? Чи є такий ризик і як його уникнути? Справді, ризик такий завжди є, тому що ця війна – це війна темпів. Росіяни, розуміючи, що до нас буде надходити західна зброя, намагатимуться використати оцей люфт часу для того, щоб максимально просунутися вперед. Тому що це є вже питання, звичайно ж, виживання і для командування окупаційних сил. Отже, саме тому вони тиснуть, і саме тому найближчим часом ми, звісно ж, отримуємо таке посилення тиску на фронті. Але іншого, на жаль, виходу немає. Тобто танк – це не якась панацея від російських військ. І ми спочатку повинні перемолоти наступаючі сили ворога в оборонній війні, а вже потім на їхніх плечах, тобто, власне, провести успішний контрнаступ. Ну, власне, Інститут вивчення війни, американський інститут, прогнозує, що Росія має розпочати свій наступ у лютому-березні. І, насправді, за даними аналітиків, окупанти, ймовірно, підуть у районі Вугледара Донецької області або на Луганщині. При цьому нещодавні атаки росіян на запорізькому напрямку дослідники вважають відволікаючим маневром. Наступ з Білорусі називають малоймовірним. Якщо говорити про найближчий розвиток подій на різних ділянках фронту, яку увагу ви приділяєте тому чи іншому напрямку? Тут дійсно росіяни вже означили свої можливі напрямки атаки. Тобто, звісно ж, вони будуть продовжувати продавлювати фронт на цілій Донецькій ділянці, тобто і в районі Бахмута, там і Соледар, і південніше, що найголовніше, тобто от в районі Кліщіївки, тобто вони будуть виходити до трас, до доріг, якими відбувається забезпечення нашого цілого донецького групування. Але вони намагатимуться також і охопити, щоб вийти в тил. Тобто для цього їм, звісно ж, треба цей напрямок Вугледар. Там вони вже означилися, тому що там застосовували свою армійську авіацію, там застосовували ударні гелікоптери К-52, тобто це ці алікатори, які самі по собі є потужною машиною. Причому наземна важка техніка там же через погоду зараз не може використовуватися, чи ні? Насправді використовують. І танки, і бойові машини піхоти, і взагалі вже досить багато одиниць бронетехніки ворожої, і це є десантники, це є штурмові підрозділи. І вся ця техніка, як наземна, так і повітряна, була знищена якраз силами, які знаходяться в Вугледарі. Тобто можна сказати, що от перший такий успішна спроба швидкого, стрімкого захоплення цього міста, вона для росіян виявилася просто провальною. Пане Сергію, ми наближаємось впритул до 24 лютого, річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Не можна недооцінювати противника. Були так історичні події, коли ми говорили про те, що не так успішно ведуть бойові дії російські військові. Пройшов майже рік. Розкажіть, будь ласка, якщо порівнювати російську армію у період з лютого-березня минулого року і нині, як вона трансформувалася, змінилася, наскільки вони навчилися вести бойові дії, як змінилася стратегія, що ми маємо зараз, який зараз противник, як він змінився? Ну, по-перше, треба визнати, що так, росіяни вчаться. Тобто вони вчаться на своїх помилках, вони вчаться ціною неймовірних жертв, а це вже навіть не десятки, це є сотні тисяч, я маю на увазі, і вбитих, і поранених. Тобто ми фактично знищили ту їхню самовпевнену армію, яка вважала себе другою армією світу, зараз її вже немає. І зараз росіяни зрозуміли, що вони не мають тих стратегічних переваг, в яких вони були переконані. Тобто вони зробили собі велику кількість авіації, тобто в літаках, в гелікоптерах, вони мають повну перевагу, я маю на увазі кількості. Незважаючи на сотні збитих у повітрі. Саме так. Тобто ми завдаємо ударів і знищили їхній льотний склад, оцей кістяк пілотів асів, але в одиницях техніки вони нас ще досі переважають. Але найголовніше те, що вони не можуть скористуватися цією перевагою. Тобто наші сили протиповітряної оборони, вони надійно захищають небо, і от фактично ми нівелювали цю перевагу. Ми нівелювали ракетну їхню перевагу, коли їм не вдалося завдавати нам, простіше кажучи, перетворити нас на Сирію і обстрілювати безкарно наші міста і, власне кажучи, наші будинки. Ми нівелювали цю їхню перевагу. Точно так само в танковій зброї вони не можуть рухатися оцими великими броньованими колонами, так як вони заходили ще минулого року. І отже, в них залишається велика маса живої живої сили, якою вони зараз намагаються заповнювати фронт, наситити фронт і таким чином продавлювати нас числом. А чи залишилися оті елітні військові частини, десантні штурмові війська, ті, якими пишалася так верхівка російської армії? Формально так, залишилися, але там треба дивитися на відсотковий склад кожного підрозділу. 40–60% – це вже оновлені кадри. Так вони пройшли, вони мали 2–3 місяці навчання з осені минулого року. Так, дійсно, вони були укомплектовані і зараз це все ж таки боєздатні підрозділи. Але це вже не та армія, яка на нас нападала ще минулого року. Будемо сподіватися, що їм не вистачить сили для поновлення наступальних операцій. Пане Сергію, безмежно вдячні за те, що цей недільний ранок ви провели разом з нами. Нагадаємо глядачам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був нашим гостем.